Сьогодні ми запам'ятаємо цей день як перший в історії Виноградівського району, перший в історії Закарпатської області, перший в історії України турнір, де борються з новітнього виду спорту, як для України, не традиційного, як для Закарпаття, але новий вид спорту – регбі. І сьогодні ми маємо честь саме в Виноградівщині приймати перший закарпатський обласний турнір-чемпіонат серед сільських команд. Перший турнір, в якому приймають участь сільські команди, то однозначно, то є поки що, я думаю, що Національна федерація регбі також буде вішати на себе медалі, що от ми розвиваємо. Це перше в Україні. Я в регбі з 77-го року. Як гравець команди Вищої ліги чемпіонату Союзу, ще перша спроба розвинути дитячі регбі. У нас в Закарпатті є доросла команда. Дорослою важко назвати, середній вік команди не дотягує до 19 років. Ми беремо участь в чемпіонаті України з регбі юніон і регбі ліг. Це два окремих види спорту. Ми є чемпіонами серед юніорів України. Регбі розвивається. Хто говорить, що це новий вид спорту в Україні, то неправда, бо з 62-го року проводяться регулярні чемпіонати України. І, скажімо так, що в нас значно більше команд, ніж в гандболі, баскетболі.